Середня номінальна зарплата в Україні цього року зросте майже на 17%. Це дані звіту Міжнародного валютного фонду. Хоч і цей показник на 3% нижчий за минулорічний у зв'язку зі зниженням інфляції з майже 13 до 6,5%, реальна заробітна плата цьогоріч навпаки підніметься вище майже на 10%. Наступного року рівень номінальної зарплати прогнозують на відсоток нижчим, а рівень інфляції настільки ж вищим. Тоді як реальні заробітки українців мали б зрости майже на 8%. От така оптимістична інформація. Ну, зараз ми говоримо насправді, чи тут більше оптимізму, чи якихось таких тверезих розрахунків, на чому вони базуються. Про це будемо спілкуватися в нашому ефірі з Іваном Усом, кандидатом економічних наук, експертом Національного інституту стратегічних досліджень, який здійснює соціально-економічні, науково-аналітичні та прогнозні дослідження проблем розвитку України і національної безпеки. Пане Іване, вітаємо наживо в ефірі марафону. Тож, на чому базуються ось такі оптимістичні, як сказав мій колега, розрахунки? На прогнозах росту економіки? Чи, можливо, це бажання наздогнати інфляцію? Вітаю вас, пане Анатолію, пане Євгене і всіх телеглядачів. Ну, знаєте, все ж таки, дійсно, ми бачимо, що попри всі складнощі, з якими зустрічається економіка України, ми бачимо це зростання і, що найголовніше, тут, так, номінальне зростання, воно дійсно вражає, але найголовніше – це реальне зростання. Тобто ми враховуємо фактор інфляції, і попри інфляцію все одно зарплати зростають. Я думаю, що, по-перше, це все ж таки фактор допомоги, зовнішньої допомоги. Він і присутній, так, Сполучені Штати Америки поки що не прийняли рішення, але, знаєте, це ж не означає, що вони його не приймуть, я маю на увазі допомогу Україні. Проте ми бачимо допомогу від Європейського Союзу, ми бачимо допомогу від Японії, від інших партнерів України. Тобто гроші в Україну надходять. Другий момент – це те, що економіка України, як багато хто зазначає, і включаючи міжнародних експертів, включаючи Міжнародний валютний фонд, продемонструвала дуже високий рівень адаптативності. Тобто наша економіка змогла знайти себе в нових реаліях, ми шукаємо, скажімо так, де би продовжити працювати, а де навіть збільшити обсяги своєї роботи. Знаєте, ось я люблю приклад, наприкінці минулого року був на форумі експортерів України, і там був один бізнесмен з Одещини, який сказав, що коли розпочалась повномасштабна війна, у нього був вибір – або нічого не робити, або побудувати новий завод і чекати, як він пожартував, поки російська ракета «Онікс» прилетить і зруйнує його завод. Але, як він сказав, що ми з Одеси, тому ми прийняли рішення будувати завод і шукати «Петріот», який прикриє наш завод. Як наслідок, кінець 23-го року завод не лише побудували за 22-й і початок 23-го, а він вже почав виробництво продукції, бо більше продукції, до речі, це пломби на лічильники. Тобто це, м'яко кажучи, не сировинна продукція, це машинобудівна продукція, які він навіть експортував в інші країни світу. Тобто це вам гарний приклад того, що наші підприємства і наші підприємці знаходять, як реалізувати в цих умовах. І, ну, ж таки, можливо, трошки цинічно це прозвучить, але зараз у України дуже велика реклама з'явилась, на жаль, через всі ці події, яка серед іншого звертає увагу і на товари, які виробляються в Україні. Отже, це дозволяє нашій економіці більш-менш працювати і, як наслідок, генерувати результати, які дозволяють, власне, робити такі оптимістичні прогнози Міжнародному валютному фонду. Ну і наскільки я зрозумів з вашої відповіді, якщо я правильно зрозумів, інфляція все ж таки не з'їсть ось це зростання, реальна зарплата все ж таки зросте, так? Так, абсолютно так. Тобто, да, безумовно, інфляція буде з'їдати частину цих значного зростання, але не повністю. Тому і номінальне безумовно зростає, і найголовніше це те, що мінус інфляція реально буде також демонструвати зростання. Тобто, це означає покращення життя громадян України, наскільки підкреслюється можливо в сучасних умовах. А от ви наводили приклад одеського бізнесмена, це приватний сектор. А от чи однаковим буде зростання у зарплат у приватному секторі і у державному?
Ну, це безумовно буде залежати від роботи двох секретарів. Тобто ми бачимо, що і приватний адаптувався, але й державний також. Тобто державні підприємства також знаходять свою нішу, як то кажуть. Зараз безумовно робиться акцент на пов'язані з війною продукцією, військово-промисловим комплексом. І тут вже сам факт того, що наші партнери, насамперед з Європейського Союзу, з Туреччини, відкривають свої підприємства в Україні, я маю на увазі насамперед орієнтовані на військову сферу, тобто і Байкар компанія, яка виробляє Берхтар з Туреччини, і Rheinmetall з Німеччини. Тобто це ж створення робочих місць, і тобто це вже можливість нашим людям працювати на спільних Україно-закордонних підприємствах, отже отримувати там непогані гроші. Чому? Тому що є запит з бюджету держави на їх продукцію, отже вони потрібні, а коли вони потрібні, то і гроші відповідно заходять в їх підприємства, і це знову ж таки державний сектор, тобто бачимо, що і приватний, і державний себе знаходять в цих умовах. Пане Іване, от ви сказали про, знаєте, такий бізнес, клас бізнесу, ну, який би я особисто назвав дуже масштабним, дуже потужним. А якщо говорити, умовно кажучи, про маленький бізнес, там локальні якісь історії, от які для них перспективи зараз ви бачите в питанні як зростання, так і розвитку? Тому що от ми дивились нещодавно опитування, я не можу згадати чиє, але там от якраз було зазначено однієї з інституцій, що люди почали в ресторани, наприклад, там менше ходити. От як зараз цей факт відбувається на малому бізнесі і в підсумку впливу його на економіку? Ну, насправді треба вивчати цю статистику, тому що я пам'ятаю ще 2022 рік у його кінцівку, коли було дослідження про те, що мережі кав'ярень Львова, наприклад, їх виторг наприкінці 2022 року повернувся на рівень, яким він був до початку повномасштабної війни. Але почекайте, так, ви якраз говорите про регіони, куди всі поїхали на початку повномасштабної війни. Я розумію так, що це маніпуляція фактами, тому що там не відбуваються безпосередньо військові дії. Так, ракети, на жаль, прилітають майже по всій території України, але безпосередньо дій там нема, тому там спокійніше. Що стосується Харкова, що стосується інших міст, які знаходяться на лінії вогню, там безумовно ситуація гірша, але ну через, знов ж таки, підтримку партнерів, я не можу сказати, що там також якесь фіаско економічне. Тобто там ну складніше безумовно, ніж в центральній Україні, і тим паче на західній, але все одно певне життя там є, саме завдячуючи і підтримці, і тому, що і держава направляє певні кошти для того, щоб у громадян були гроші. А коли у громадян є гроші, це дозволяє їм їх витрачати, отже працювати економіці. І саме тому ми і кажемо про те, що адаптативність відбулась і все працює. Почули. Дякуємо, пане Іване. Іван Ус, кандидат економічних наук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, аналізували прогнози МВФ щодо зростання зарплат в Україні.